Привіт, мої глядачі! Привіт, мої любимі-любимі котики! Всіх вітаю на каналі! Ми в Львові. Ви знаєте, що я живу в Львові. Я полюю по секундам, по всяким барахолкам і знімаю для вас відео. І я зараз йду по старому місту. Місто, ви знаєте, огорнуте таємничими всякими історіями, обросло всякими легендами. Подивіться, як тут красиво. Так, в нашому місті, ви знаєте, що живуть всякі привиди, в кам'яницях позаховувалися, затаїлися, і вони його бережуть. Отакий дух в нашому місті. У кав'ярнях ви можете зайти, і з'явиться постать красуні Юзефи, якщо ви не знаєте. От, і на Лисій горі в нас живуть відьми. Тому я вас дуже-дуже запрошую в Львів. Бачите, скільки багато туристів, багато з різних країн приїжджають подивитися це місто для натхнення, для художників, для митців. Тут багато знімалося фільмів. От. І тут багато магазинчиків з секондом, багато блошиних ринків, багато антикварних магазинчиків. Я туди всюди ходжу, я щось польовую для себе, дещо я продаю. Подивіться, яка атмосфера, які от старі-старі будинки, бруківочка. Ну, я всіх запрошую у наше місто, щоб відчути оцю атмосферу. Так що зараз ми перенесемося на полювання зі мною. І в кінці відео буде дуже приємний сюрприз, буде розіграш призів. Так що залишайтеся зі мною до кінця відео. А я вже в магазині. І що я знайшла? Я знайшла органайзер для манікюрного набору. Так? Думаю, що так. Хочу сказати, це середина тижня. І ціна тут, по-моєму, 187 гривень чи 189 гривень. Отак, я не планувала в цей магазин заходити. Я абсолютно, це інший кінець від мене міста. Я по інших справах була і вже я йшла поруч з магазином, я зайшла познімати. І, можливо, я щось зараз знайду ще і куплю якісь речі. Товару ще досить є, але сумок, ви бачили, небагато, більше текстильних, якісь такі, бачите, холодильничок є, сумка. Дивно, вона відкривається якось. Така від Ікеї сумки. Багато шарфів є сьогодні. Я придивляюся до них. Таких віскозних, великих палантинів. Отакі від бренду Тайфун, це лінія Гері Вебер німецького бренду. Я люблю цей бренд, він досить якісний і він дорогий. Це віскоза 100%, я хочу його взяти. Ну, я буду важити, подивлюся. У мене дуже багато накопичилося шарфів, яких ще навіть не виставляла для продажу. Вони в мене по пакунках. Накопичується багато речей. От дивіться, яка блуза. Від Intimissimi. Це також дорогий бренд більш білизни. А синій колір такої морської хвилі. Гіп'юр. Банана Репаблік. Чорна базова блуза. У нас то холодно, то тепло. Одні люди роздягнуті, я бачу, а ще дехто в куртках ходить. Такі перепади. Ранки холодні, а вже більш... Після обіду вже тепліше. Така віскозна блуза. Щось пошукаю. І серед такої кількості речей, звичайно, що я щось виберу. От. Людей небагато, бо, я кажу, це середина тижня. Ну, якби комфортно ходити, розглядати. Поки що не знаходжу щось такого вау. Отака базова блакитна сорочка жіноча від Орсай, отака клічаста бавовняна, також casual стиль, багато джинсових жіночих сорочок. І розкажіть мені, чи ви ходили цього тижня на секунди, чи я викликаю у вас натхнення ходити по секундах, щось собі знаходити, якісь речі. Подивіться, яка білова батистова. Білосніжна з мереживом вишитим.
Які ви речі знайшли, і чи ви задоволені походами в своєму місті по секундам? Джинсова. Дуже всім вдячна, що ви переглядаєте мої відео, що ви коментуєте. Це дуже приємно для автора відео. Ну, я дуже вам вдячна, і це дуже-дуже приємно. Вже нас більше тисячі, що мене тішить. Таке маленьке ком'юніті, де в нас якісь є спільні інтереси, ми ділимося якимись враженнями, правильно? От така спільнота від скотч-соди блуза, коралової з рожевим, ну, це поліестер, такий шифон, отака, блакитні, білих багато ще є. Зараз добре на літо купляти такі світлі, всякі кольори, беж, білий, ніжні. Такі сукня, як світшот з такої тканини трикотажної, щільної, з паєтками сіра. Отака красива, на більшенький розмір, яка красива блуза з мережевом, бордова. Багато великих і більшеньких розмірів, можна гарно одягнутися, джинсовий такий сарафан, спідничка пісочна, пісочна, кемел, такий сафарі стиль. Також від Ricardons. От. Джинс у вас потріпаним низом, рожева, в білу смужку. Під балеточки, під кеди. Футболочку білу. І вже є, якби, стиль на день. Я більше люблю, де можна покупатися. І де більше таких всяких би... сумок, іграшок, текстилю. От мені подобається дивитися ще американські пошуки, де вони у цих бінах шукають Goodwill, де вони шукають всякі речі. Я багатьох блогерів дивлюся, і мені дуже подобається, що вони там так все неочікувано. Неочікувано. Ну, бачите, нам би таке завезли. От такі брючки фактурні. В сірому кольорі, базові, висока посадка, і бренд дорогий, якісні. Багато німецьких брендів вони ж, і англійських, вони шиють якісно. Всі такі стіпки, все без нитки ніде там не торчать. Оце вже чоловічий відділ я перейшла, це футболочка з надписом Ferrari, це колаборація від Puma разом з Ferrari. Чоловіча. Не дуже чоловічі показую, тому що, що вони люблять. Не дуже зрозуміло, і чи вони дивляться такі канали. Отака чоловіча. Чоловічого багато цей раз. Отака в смужку класична сорочка. Від англійського бренду, преміум бренду, також досить якісна. Бачите, багато клітчастих сорочок є. Оця мені сподобалася, жовте поєднання з синім. І куртки є, такий пуховик чоловічий є, він просто в новому стані. Мега такий крутий, мені сподобався, добротний. Подивіться, яка жилетка пухова чоловіча. Просто ідеальна, ідеальна жилетка. Це іграшечки, кубик такий м'який, погремушечка. І поночки є, ну іграшок небагато. Бджілка Майя. І оцей ведмедик, я так їх люблю,
Мітою. Це такі вони досить дорогі ведмедики, но тематика тут новорічна, він Санта. І я стрималася, я його не взяла, але потім чуть-чуть пошкодувала. Ну, він більшенький такий, з пузиком. Люблю цих ведмедиків. Зараз вже я пішла на текстиль дивитися. Текстиль ще не розібрали. Його і так не дуже добре беруть в нашому місті, а тут середина тижня, подушки, всякі рушнички і відрізки тканин є, килимки для ванни, отаке всяке, штори, як бачите, пледи. Текстилю багато, він важкий, тому я думаю, багато хто очікує кінцевого фінішного дня завозу, щоб щось придбати. І зараз ми додому поїдемо, я вам покажу, що я вже вибрала. Оце всі мої покупочки за сьогодні. Я заплатила біля 200 гривень, десь 180 з чимось гривень, тому що була це середина тижня. Це такий базовий, і він вже проданий, кардиган віскоза з нейлоном від бренду Espirit. В'язаний, ця тоненька легка бавовна, легка тканина. Пастельні кольори, ну мені сподобалася така пастель, стримана, легка, на жару вона дуже добре підійде. От така сукня, сорочка, вона з віскози і на годзичках донизу. Також вона актуальна і сподобалася дуже. Лонг такий від Tom Tailor. Трикотажний, колір більш сливовий, не червоний, більш такий цегляний, от тофі, ну, такий відтінок неможливо описати, мені дуже сподобався. І якість то дуже хороша, Tom Tailor, це дуже якісний бренд, який добре переться. Така базова блуза з мереживом, тканина чуть фактурна, но не товста. Оця блуза також вже продана, це прошва бавовна і вишивка, така мережевна блуза, скіні, джинси з потріпаним низом, також вже продані, також якісні дуже, я люблю цей бренд. От. Їх зразу забрала, я тільки принесла, виставила і багато речей зразу я їх продала. Отака блуза рожева також вже продана від атмосфери. Геп шортики – це 100% бавовна. Висока посадка, коротенькі, досить стильні, такі червоні, насичений червоний колір. Такі вкорочені лаконічні брюки від Jasper Conran, англійського бренду, мега якісний бренд. Ну просто якісний, я дуже люблю цей бренд. Він не на слуху, але він реально дорогий в Англії і він якісний. Висока посадка, кольори більш салатові. Блуза от така базова, також вже продана від Dorothy Perkins. Тканина чуть фактурна, якби легка по спинці, вона застібається на гудзички донизу. Отака від Mark Spencer комбінована блуза принтова. Спинка трикотаж чорний, класика. Оця вже продана від Mark Spencer. Здається, Mark Spencer. Ой, ту, від ту бренду. Від бренду ту. Такі шортики також вже продані в жовтому кольорі, гірчичний такий чуть-чуть колір, бавовна 100% не зрегулюється. Дуже вони стильненькі ці шортики і вони вже продалися. От такі шортики на високій посадці у мене є. Кораловий колір в поєднанні з червоним під поясочок. От. І базова спідниця, це ельон з віскозою, от в довжині міді, класика, літня, дуже мені сподобалася, вона актуальна. І от такі були покупочки на сьогодні. І всіх я вас дуже-дуже сильно запрошую до розіграшу, умови будуть написані внизу в коментарях під відео. Ми розіграємо мої знахідки.
Це 2 швейцарських франка, які я знайшла. І я знайшла отакий футляр. І разом він йде, це буде перший лот. І потім косметичка від Hugo Boss. І парфумоване мило, яке я купила в Любліні для себе. Я його віддаю своїм любимим глядачам. Це буде 2 лот. От, і 3 лот – це ведмедик. Всіх чекаю, пишіть коментарі цьому.